Це сигнал про інформацію, вже сказала, від моменту отримання інформації, коли її в ефір. Десятки моніторів. Вся знімальна команда працює на своїх місцях, щоб якнайшвидше передати глядачу новини. Саме таку картину побачили студенти-журналісти Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького разом з викладачами, коли відвідували телеканал 112 Україна. Поїздка до столиці була організована за ініціативою завідувачої кафедри журналістики, реклами та піар-технологій Тетяни Бондаренко. Екскурсію провела випускниця нашого університету, журналістка каналу 112 Юлія Галушка. Через це ми бачимо, хто що робить, хто на якому етапі роботи. Це все дуже легко контролюється, і автоматизація така є мало на яких каналах, наприклад, в новинах. Через це дуже швидко все видається. Студенти на власні очі побачили усю кухню створення новинних сюжетів, тобто позакадрову роботу працівників 112 каналу, а також стали свідками того, як журналісти працюють у прямому ефірі. Під час екскурсії студенти отримали можливість зробити фото на пам'ять журналістами телеканалу. Ведуча Юлія Галушка розповіла про особливість роботи на новинному телеканалі. Тобто ти весь час в такому підвішеному стані, бо ти весь час чекаєш, що щось може статися, і треба бути весь час готовим. Ну, тобто це така найвища концентрація, яка тільки може бути. Тобто я не знаю, я як, мабуть, спортсмен перед стрибком із шестом. Ну, тобто я так збираюсь в кулак, іду на ефір, тільки після ефіру, там, після 7 днів ефірних, я вже тоді можу розслабитися. Також розповіла про навчальні дисципліни, які вона використовує у своїй роботі. Жанри знадобилися, майстерність інтерв'ю, інформаційну. Я працюю в інформаційному жанрі, через те інформаційний жанр мені дуже знадобився. Загальна грамотність, яка дається в університеті, загальна освіченість. Я раджу всім студентам звертати увагу на коми, через те, що коли я читаю тексти наших журналістів, де немає ком або банальні слова пишуться із складними помилками, в слові прем'єр-міністр 5 помилок, то мене це дуже шкребе душу. Я згадую Тетяну Григорівну, щоб вона сказала в цей момент. Яна Кондратюк, Володимир Левченко, студентське телебачення, ЧНУ.